Новорічні свята завжди створюють особливу атмосферу, настрій, очікування дива та казки. Це запах ялинки, яку приносив тато, це аромат маминих смаколиків, це шоколадні цукерки та мандарини, якими щедро прикрашалася ялинка. Як приємно все це згадати. Радий вітати вас, шановні телеглядачі! З вами Антон Поцелуєв і наші астрологічні прогнози, які, я в це точно вірю, додадуть вам гарного настрою та впевненості в тому, що дива трапляються. Астрологи наголошують, що 2021 рік обіцяє бути спокійним і стабільним в усіх сферах життя. Для працьовитих, активних і впевнених у собі людей у рік білого металевого бика буде дуже продуктивна атмосфера. Багатьом вдасться створити або зміцнити родину, завагітніти і народити. Тим, у кого поки немає сім'ї, прогнозують покращення в особистому житті. Багатьом варто почати новий бізнес, особливо пов'язаний із землею. А капіталовкладення обіцяють стати неймовірно успішними. О, нічого собі, оце так щастить усім нам. А от якими будуть наступні 12 місяців у представників зодіакального знаку риби, зараз побачимо. Бик обіцяє рибам комфортне і розмірене життя. Очікується поліпшення в матеріальному плані. Це може бути несподівана премія або виграш в лотерею. Взагалі ж фінансове благополуччя в 2021 році буде прямо залежати від вашої працьовитості. Потрібно приділяти багато сил і часу роботі, щоб дохід був стабільним. Нові угоди будуть вдалими, бізнесмени зможуть розширити свою справу, а от міняти місце роботи в цьому році не варто, навіть якщо надійде приваблива пропозиція. У коханні у риб намічається успішний рік. Буде безліч приємних зустрічей і нових знайомств. Відносини, що зароджуються в цей період, стануть довгими і міцними і принесуть тільки позитивні емоції. Вільних представників знаку чекає романтичне знайомство вже навесні, які можуть стати доленосними. Навіть у давніх шлюбах відносини стануть ще більш міцними та пристрасними. До того ж, є можливість несподіваної зустрічі з давнім знайомим, з яким з'являються не тільки дружні стосунки. Щодо здоров'я, то тут корисно буде почати займатися спортом або загартовуванням. Не ігноруйте тривожні сигнали організму. Краще відразу проходьте обстеження і починайте повноцінне лікування. Зірки радять не змінювати кардинально імідж цього року. Це призведе тільки до розчарування. Загалом, саме в 2021 році ваша доброта повернеться сторицею. Ті люди, яким ви допомагали, вирішать віддячити і в якості подяки ви можете отримати велику суму грошей. Відкладати ці кошти не потрібно, їх можна витратити в своє задоволення, адже риби на це заслуговують. Тож нехай рік бика буде вдалим в усіх відношеннях і для риб, і для усіх знаків зодіаку. Бажаю вам успіхів в особистому житті, в кар'єрі і в усіх починаннях і справах. Відкривайте нові горизонти і день за днем крокуйте до своєї мети. З Новим роком!